Мені тато дав любов до української пісні. Мені тато показав, що то є українська пісня, і яка вона є лірична, і яка вона промовляє до серця. Та платівка до нас з Америки попала, і ми її дуже в дитинстві любили слухати. Так. І ми знали, в принципі, що так дуже хвалитися не можна нею, то ми тільки так родичам, знайомим передавали.